Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо надзвичайно смачний штрудель з яблуком та сиром. Рецепт самого тіста просто унікальний. Слоєне тісто більше не купую, готую тільки це. Тісто готується дуже швидко та просто. Отож, почнемо. У миску просіюємо 600 г борошна. Робимо невеличку ямку та додаємо 320 мл теплої води, в яку я додала пів чайної ложки солі. Далі додаємо 4 столові ложки рафінованої олії та 2 яйця кімнатної температури. Замішуємо гладке еластичне тісто. Добре вимішуємо 5-10 хвилин. Якщо тісто прилипає до рук, можна додати ще муки або олії. Далі перекладаємо тісто на дерев'яну дощечку. Ще раз вимішуємо. Накриваємо мискою та відкладаємо на 30 хвилин. Тим часом займемося начинками. Пів кілограма яблук очищаємо, вирізаємо серцевину та нарізаємо на маленькі кубики. До яблук додаємо 100 г грецьких оріхів, 100 г цукру та додаємо чайну ложку кориці. Ложкою все добре перемішуємо. Далі готуємо сирну начинку. В мисці змішати 50 г м'якого вершкового масла, 100 г цукру та на малих обертах міксера збиваємо до однорідності. Далі додаємо 2 яйця кімнатної температури та збиваємо міксером до однорідності. – 500 г творога перебиваємо блендером. Додаємо 1 пакетик ванільного цукру та яєчно-вершкову масу. Лопаткою все добре розмішуємо. До сирної маси додаємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Начинка готова. Переходимо до тіста. Тісто ділимо на 2 частини. Тісто ще раз добре вимішуємо. Стіл присипаємо мукою та розкачуємо тісто в тонкий чотирикутний пласт. Так, щоб штрудель можна було загорнути мінімум як в 3 рази. Далі тісто змащуємо вершковим маслом та присипаємо сухарями.
Викладаємо ложкою яблучну начинку, так, щоб край залишався вільним. Загортаємо у щільний рулет. Як бачимо, у мене трішки тісто прилипає, тому що я замало додала муки. Тому моя вам порада, якщо тісто липне до рук, то додайте ще трішки муки. А так саме тісто дуже м'яке та еластичне. З ним дуже легко працювати. Так само розкачуємо другу частину тіста. Змащуємо вершковим маслом та присипаємо сухарями. Викладаємо сирну начинку так як яблучну. Штруделі перекладаємо у форму 36х27. Форму я застелила пергаментом та змастила трошки маслом. Ножом зробити невеличкі надрізи на рулет. Та змастити яєчним жовтком. Штрудель з яблуком я пересипала ще мигдальною стружкою. Випікаємо попередньо розігрітій до 200 градусів в духовці 40-45 хвилин. Готові штруделі можна прикрасити цукровою пудрою. Рецепт вам дуже сподобається, адже приготування дуже легке та просте. Відколи готую цей рецепт, то за слоєне тісто взагалі забула. Адже тісто просто дивовижне. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До зустрічі!